частіше українці вибирають двоколісні транспортні засоби. І аргументів, щоб зробити такий вибір, досить. Це дешево, не шкодить навколишньому середовищу, швидше, ніж ходити пішки, і ще й для здоров'я корисно. В ефірі «Зона ризику». І сьогодні ми поговоримо, які є небезпеки, коли велосипедисти виїжджають на дорогу. І щоб зрозуміти, панове, чим ми ризикуємо, ми перш за все маємо визначити, навіщо нам велосипед. Отже, які можуть бути варіанти? На велосипеді можна їздити на роботу. Можна, пане Олександре, встановлювати рекорди, показувати рекорди швидкості, змагатися з своїми колегами-однодумцями взагалі... з метою визначення переможців. І взагалі відчувати себе молодим. Мені здається, це дуже важливо. А молоді люди люблять похизуватися і виконуючи трюки. Так, можна їздити містом, насолоджуватися містом і любуватися ним набагато краще, ніж ти, коли їдеш в громадському транспорті. А ще є категорія людей, які подорожують різними країнами, так, як на мене. Є люди, які поєднують і велоспорт, і щоденну їзду на велосипеді, так, і подорожі на довгі дистанції. Так. Отже, від того, що ми обираємо, залежить той вид транспорту, так, той транспортний засіб, його вартість, його оснастка, і чи залежить від того, що ми саме обираємо, то чим ми ризикуємо? Мені здається, все три в одному, можна сказати, тому що має значення все-таки, чи то гарний велосипед, мається на увазі, його технічна підготовка, і мається, і також ціль, куди ти їдеш, і твоя фізична підготовка, обов'язково. Ну, так. Кожен ризикує в залежності від того, скільки часу він проходить, перебуває на велосипеді. Той, хто більше їздить на велосипеді, звичайно, є якась, можливо, більша ймовірність ризику там отримати. Але ж є вже більший досвід. Так, з одного боку так. Але з другого боку, той, хто взагалі на велосипеді не їздить, взагалі ризику велотравми отримати немає. Так само, як люди ходять пішки і можуть послизнутися і впасти, так само є і там на велосипеді можливість отримати травму. Я б не казав, що там велосипед якийсь є екстра травматичний вид спорту. Це просто як будь-яка активність носить собі якусь загрозу, як і велоспорт, так і велотуризм, так і щоденна їзда на велосипеді. Отже, є ризик потрапити в ДТП, є ризик зламати транспортний засіб, так, отримати травми. Є ще ризик, транспортний засіб можуть вкрасти. Звичайно. Так? А взагалі, що найстрашніше для велосипедиста? З того, що я щойно перерахувала. Не виїхати на трасу, мені здається. Ну, скажімо так, що ми, хоч наша передача і називається «Зона ризику», можливо, треба було відштовхуватися в першу чергу від користі того, що ми позитивне візьмемо, від того, що ми скористаємося таким транспортним засобом, як велосипед, в основі якого є два колеса, які були винайшли, і завдяки колесам взагалі людство зробило певні кроки вперед. А що стосовно, я як людина, яка 14 років активно займався велоспортом, є майстром спорту, чемпіоном України, то, скажімо так, для мене в велоспорті найобідніше, найобразливіше було те, коли в мене вкрали велосипед. І це самий елемент, який настільки мене... Це було би чи це було? Це в мене було. В свій час, коли я в 10 класі на змаганнях в Сумах, в мене на вокзалі вкрали велосипед, я його не зміг впільнувати. І, власне, оце найобідніше. Тому що навіть маленька поразка або прикра непорозуміння, так, це все ж таки впливає. По великому рахунку воно дає, скоріше... Люди мужніють від того, тому що тільки людина, яка пройшла шлях фізичного вдосконалення, яка під час велоподорожі, попри всі позитивні моменти, отримала, можливо, якусь технічну неполадку, але своїми руками, тому що в полі, в лісі, на дорогу є тільки два варіанти. Або сам собі дасиш раду, або звертатися до професіоналів. Тільки та людина, той аматор, велосипедист, який може сам полагодити транспортний засіб, тому що по великому рахунку велосипед – це механічний транспортний засіб. А що стосовно, ви говорите, чи воно дешевше, то межі вдосконалення якості велосипеду немає. Велосипед – це так, як машина. Машина є дешева,
і машина є, яка коштує, ну там конкретизувати не будемо, але коштують величезні гроші. Скажімо, отже, скільки коштує доступний велосипед? Ну, хороший велосипед коштує, повинен коштувати від 3000 гривень, тому що в Тернополі, якщо, скажімо так, 20 років назад не було жодного спеціалізованого велосипедного магазину, то є зараз достатньо. Так, як говорять, до вибору, до кольору можна вибрати. Все залежить від того, яку мету. Туристично, по лісі кататися на швидкості, тобто, чи можливо з возиком, в якому би можна було би возити своє дитинча, або з метою поїздки на базар, на закупи, а можливо, так як роблять в Європі, є спеціально велосипеди, трансформери, які складаються, їх можна покласти в багажник машини і якусь частину дороги подолати на автомобілі, а потім по місту пересуваючись їхати на велосипеді, навіть я в піджаку, думаю, і галстуку. Вибір буде за навіть в піджаку і в галстуку, умовно, на велосипедах спеціально їздять. І, напевно, найважливіший аргумент, і не тільки для лікарів, а для кожного з нас, це зрозуміти, які є протипокази і чим це корисно для здоров'я. От, власне, слово вам, пані Вікторія. Треба чітко розмежувати дійсно використання велосипеда. От казали про зону ризику. Значить, якщо людина не знає, для чого вона купляє велосипед, а просто через те, що нема куди гроші подіти або в сусіда є, то це велика небезпека не тільки для нього, але й для тих, хто буде з ним зустрічатись. Якщо людина чітко знає, що вона хоче займатися спортивною діяльністю, вона знайде обов'язково людину, тренера, який її візьме в групу, порадить всі абсолютно необхідні, візьме на себе поради початкової стадії в спорті. Якщо людина хоче просто оздоровитись, вона купить, звісно, доступний велосипед, і буде починати з найменшого, це треба, або найбільшого треба піти до лікаря, знати свої вихідні дані, який стан здоров'я. Бо краще починати з показів. Значить, покази для занять в спорті – це віднесення особи до основної медичної групи для занять фізкультурою і спортом. Там фізкультура і спорт без обмежень. Що стосується протипоказів для всіх. Я вважаю, що на першому місці стоять такі стани, де або в анамнезі, тобто в минулому, або зараз є судоми. Це захворювання центральної нервової системи, це епілепсія, або були в анамнезі травми, які пошкодили координаційні центри, які відповідають за рівновагу. Безумовно, протипоказом являються вроджені вади внутрішніх органів, вроджені вади опорно-рухового апарату. Це такі, які при яких не може людина просто користатись педалями. І треба інший засіб. Я бачила дитинку, наприклад, з ДЦП, яка користувалась трьохколісним велосипедом при наявності в нього таких гіпертензії м'язів. Значить, тобто протипокази абсолютні – це ті, які стають загрозою для життя. Ну, крім того, що не має бути вад серця, не має бути змін, ще таких суттєвих змін в дихальній системі. Це бронхіальна астма, це хронічні пневмонії, це… Стадії загострення. Ви знаєте, в стадії загострення – так. Але якщо людина хоче займатися от велосипедом, значить, їздою оздоровчою, то також треба виважено підходити. Вона повинна просто знати, що на даний момент в неї який стан здоров'я, які є протипокази. Ну, що стосується порушення постави, то не рекомендується з сколіозами 3-4 ступені, де вже є реберні деформації, серйозні деформації. Да. Ну, ви знаєте, ще хочу, користуючись моментом, сказати, що той, хто сідає на велосипед, повинен знати, які в нього є вогнище хронічної інфекції. Щоб ви знали, як карієс хронічний, це є протипоказ для занять спортом до того часу, доки санації ротової порожнини не буде. Тому що це осередок мікроба. Мікроб, він такий, як ми, щось їсть, куди щось виділяє ще і активізує такі сили проти себе, які би мали йти на роботу фізичну, на
оздоровлення. Отже, перш ніж сісти на велосипед, всім радимо полікувати зуби. Обов'язково, це найменше. Це серйозно. Да, найменше. Взагалі треба піти до свого лікаря, просто на даний час знати, який пульс, який тиск, яка кардіограма, від чого відштовхуватись. Обов'язково знати свій вихідний пульс спокою. Бо якщо я, от, наприклад, спитаю, ну хіба що бивалий спортсмен, бо ви часто в подорожах знаєте свій, можливо, пульс вихідний, а інші абсолютно не знають, яка в нього норма. Значить, для того, щоб знати свій вихідний нормальний пульс, треба рано, не встаючи з ліжка, за одну хвилинку порахувати частоту серцевих скорочень. Це буде отакий від що дасть велосипед для серцевої системи. Там, де є якісь зміни з боку дихальної системи, то кардіореспіраторний такий союз. Він, як правило, сумісний. Тобто будете займатися, значить, буде пульс уряджатися, буде дихання нормалізувати. Отже, якщо в людини є тахікардія ізначально, це не є протипоказом. Значить, треба знати причину тої тахікардії, це може знати тільки лікар. Тільки лікар. Якщо вона психоемоційна, от перед початком передачі, перед походом до лікаря, ще до яких, то це одне. А якщо це суттєва є причина, анемії, треба знати причину анемії, тому що гемоглобін – це показник, який приймає участь в транспорті кисню. Значить, якщо мало, то також буде заборгованість якась. Багато-багато є таких нюансів, які би я зараз не хотіла просто перечисляти. Таке питання. Стандарт. Людям після 50 варто сідати на велосипед, якщо вони до 50 не займалися велосипедним спортом? Я поважаю тих, хто після 50 усвідомив. Бо знати – це одне, а усвідомити, зрозуміти – це друге. Ви знаєте, я довгий час от працювала лікарем з велогонщиками в велоспорті. Це рицарі витривалості. Це, я вважаю, це найвидовіший такий вид спорту наодинці, бо їх майже ніхто не бачить. І дуже спорт важкий, але це люди, які просто потребують поваги, тому що для них немає поганої погоди, немає пори року не такої, і в них є одна любов – це виїхати, бачити навколишнє середовище, бачити просто себе в швидкості. Це такий адреналін, що потім вони заохочують інших. І займатися треба не самому. Треба когось брати і виважено відноситись. Є дозування, і можна це давати рекомендації. Просто треба перше піти, знати, який велосипед купити, після того, як знаєш, який стан здоров'я. А потім вже таке традиційне тренування, це дасть будь-який лікар, спортивний лікар в нашому диспансері, або фахівець-тренер, він просто виважено дасть методику початкового заняття на велосипеді. Дуже цікаво. Цікаво, чи восени можна купити велосипед зі знижкою? Більшість магазинів пропонують. Сезон закінчується. І, можливо, не варто чекати весни, а, можливо, варто і почати зараз. Традиційна приказка – сани готують літом, так само велосипед так готують зимою. Пане Олександре, оскільки ми почали вже говорити про професійних спортсменів і про вимоги, мабуть, до них інші трошки вимоги, ніж до аматорів, так? І чи є де тренуватися цим спортсменам? Ну, скажімо так, спортсмени-велосипедисти – це є членами суспільства. І є, якщо говоримо конкретно про велосипедистів Тернопільщини, то вони живуть в тих самих умовах, в яких живемо ми всі, і присутні в студії, і глядачі. Без сумніву, на якість навчально-тренувального процесу не може не сказатися низька якість доріг. Але справа в тім, що спортсмени-велосипедисти, відповідно до вимог, а є спеціальні вимоги до участі в навчально-тренувальному процесі, в змаганнях, вони щомісячно в нашому диспансері проходять медичний огляд. Перед кожною участю в змаганні є така форма заявки, в якому лікар ставить особисто, ставить печатку і розписується, що спортсмен допущений на конкретний термін участі в змагань. Відповідно до правил змагань, затверджених Федерацією велосипедного спорту України, всі учасники змагань повинні бути обов'язково застраховані. І таким чином робиться все максимум для того, щоб на професійному рівні забезпечити в тому числі безпеку під час проведення змагань, тренувань. І для того, щоб от такими превентивними заходами
передбачити, унеможливити травматизм під час проведення професійних занять. Але справа в тім, що, як колега Андрій говорив, що можна йти грати в футбол, в волейбол і отримати якусь травму. Без сумніву, травматизм має місце. І це абсолютно така сама складова частина заняттям велоспортом, але все залежить. Тому що, от Віктор Григорович дуже слушно говорить, що велосипедист повинен знати частоту своїх сердечних скорочень, частоту педалювання. Є спеціальні, відповідно, правил обмеження передач, тому що сучасний спортивний велосипед має умовно від там, 27 до 30 передач. І справа в тім, що з метою... А вони потрібні? Ну, да, знаєте що, раз залежно вони є, буде, значить вони потрібні. Да. Чи це тільки на ворота, за якими платимо? Але для того, щоб швидко їхати, треба змінювати відповідну пропорцію відносення передньої шестеренки до задньої. Але є з метою для того, щоб... А звідки все це дізнатися? Ну, це маленькі таємниці, але я хочу ще таку підкреслити момент. Спортсмени, які мають певну градацію, змагаються в вікових групах до 14 років, 14, 16, 18 і так далі. Тобто є ціла градація. І для них до 23 років є обмеження передач. Тобто, ну, от можна сказати, що для спортсменів віком 14-16 років за один оберт шатуна велосипед повинен проїхати не більше, ніж 7 метрів 1 сантиметр. Є певні вимоги. Є щоб хтось ходить з лінійкою, все це заміряє? Так, є спеціальні... Так, як у фігурних ковзанах? Є спеціальні вимоги до висоти рами, до ваги рами, до геометричних пропорцій. Да. Це робиться на високому професійному рівні. Да. Справа в тім, що зараз, як кожна професійна діяльність, незалежно від роботи нашого оператора в студії чи чемпіона світу з велоспорту, все повинно бути на високому професійному рівні. Воно повинно забезпечити технічно. Зараз на велосипедах такий елемент, як комп'ютер, який визначає швидкість, показує частоту сердечних скорочень. Це атрибут. Це такий, без якого, поважаючи себе, ну, скажімо так, вже член там, збірної команди України, не буде стартувати змагання. Обов'язково наявність, важко, навіть на тренування, каска. Колись шоломи були, а тепер це обов'язково каска. А варіантів касок є там більше сотні. Пане Олександре, ми бачили не раз, що змагання відбуваються зі супроводом ДАІ, так? А чи так само відбувається і тренування? Ну, можливо, тому так важливі каски. Супровід ДАІ – це тільки під час проведення змагань або організованих якихось заходів. А як правило, коли проходить навчальне тренування, то велосипедистів повинні супроводжати спеціальний транспорт. У нас в Тернополі є декілька таких транспортних мікроавтобусів, які спереду, ззаду мають надписи, написано «Увага, тренуються велосипедисти», стоїть знак «Увага». Ну, в місті Тернополі є декілька високопрофесійних тренерів, і вихованці тернопільського велоспорту, ну, скажімо так, побували практично на всіх континентах. Якщо вихованці тернопільського велоспорту в минулому році були в Бразилії, в Новій Зеландії, в Шотландії, я вже не говорю про змагання умовно в Москві, в Баку чи в Польщі. Це вже настільки щоденно. Ну, але погодьтесь, тернопільський велосипедист Роман Луцишин, майстер спорту міжнародного класу в минулому році в Новій Зеландії на чемпіонаті світу, четверте місце, програвши тільки за браком досвіду одне очко призеру чемпіонату світу. Тобто рівень велоспорту в Тернополі дуже високий, але це результати, це багато складових, які доводять до верхівки. Тому що, а починається все з культури на дорогах, з загальнофізичної підготовки, з мрії молодої людини побувати в багатьох країнах і реалізувати себе шляхом швидкої їзди на велосипеді. А починається все, мабуть, в 3 роки. А ви пам'ятаєте свій перший велосипед? Пам'ятаю, мій перший велосипед «Орльонок», мені подарували батьки, це умовно був 6 клас. Я за свій час змінив їх з 20-ки, кожен автомобіліст міняє там по 10 автомобілів, це абсолютно нормально. Межі вдосконалення немає. Я маю зараз певний
вік, але я до сих пір приймаю участь в велопробігах, там практично щотижня катаюсь на велосипеді і отримую тільки від цього, ну, скажене задоволення. Як кажуть так, поляки. Андрію, чи зверталися ви до професіоналів, щоб вам пояснили оці всі комбінації шестеренок? І тих 30 передач, коли якою ліпше користуватися? Чи ви і без цього отримуєте задоволення від їзди? На жаль, не звертався. Напевне, оскільки моя мета не є отримати якийсь певний результат за певну дистанцію, мені це не потрібно, вважаю. Ну і в більшості це вже інший рівень, скажімо так. Я, як і, напевне, більша частина велосипедистів, просто використовую велосипед для щоденної їзди, не рахуючи кількість зірочок і співвідношення. Хоча я думаю, що воно б мені, напевно, в чомусь і допомогло. Хто навчав Ярославу Іванівну правилам руху? І, на ваш погляд, чи може десь в Тернополі діти безпечно їздити такого маленького віку? 3-5 років? Ризик завжди є. Навіть хоча б, ну я не знаю, це велика наша мрія, щоб в нас були дорожки. Ми і так погані маємо дороги, а щоб що зробили велодорожки. Дай Боже, щоб наші молитви велосипедистів дійшли до розумів вищостоящих органів, щоб нам зробили ці велодорожки. І для зовсім маленьких діточок мають бути, напевно, певні доріжки окремі? Обов'язково. Ні. Це не обов'язково? Ні, не обов'язково. Я не знаю, я так думаю, що хоча б були велодоріжки для велосипедистів. Але це в рамках міста. Але ж потім велосипедист їде по різних дорогах, і по польових дорогах, і в сніг навіть їздять, зачіпляють там різні ці цепі, і потім і в дощ, і дійсно… Це вже, мабуть, екстремальний для велотуризм. Нас так. Ну, отримуєш велике задоволення, того, що ти дійсно відчуваєш себе в гармонії з природою, і ти стаєш вище страху. От велосипедист, він має… Так, часом в кожної людині присутній страх, навіть з самого народження. Коли вона народжувалася, вона відчувала страх появи на цей світ. Вона не знала, що її чекало. Це вже є таке чисто природне. А якщо говоримо про страх на дорогах, то які страхи у велосипедистів, власне? Чи то у велосипедисток? Ну, часом є таке, що ти бачиш, що цей страх якось пов'язаний з досвідом, чи коли є досвід, водій, він пропадає. Водій, ага. Авто, того, що треба в них, щоб в них в душі щось було. Велосипедист також людина. І тих півметра, здається, наших є від дороги, щоб це якось враховувалося. Того, що їде велосипедист. Це також людина, і він їде на транспорті, який також потребує якоїсь уваги. Ось, я хочу про це сказати. Про те, що дійсно крадуть велосипеди, то я бачу, накінець-то в нас в Тернополі, вже біля універмагу є такі парковки. В політехнічному я побачила, що припинають велосипеди вже якось воно трошки організувалося. Тому що коли я починала їздити в Тернополі, я приїхала за кордону з Італії, і на мене мій хлопець 10-річний дивився, каже: «Мам, ну, ти якось не дивишся на тому велосипеді. А чому? Ну, все-таки тобі стільки років. Ну і що? Я їздила на роботу в Березіль на велосипеді. Так всі мої працівники виходили дивитися, як Ярослава приїхала на велосипеді, значить, цей. Ну, це було трошки давніше, 10 років назад, так може тільки у нас то все якось ще тільки входило в це русло. Але я хочу сказати, що коли я їхала в Рим, я приїхала на вокзал, припняла свій велосипед, поїхала, подивилася на Рим і з 5 години ранку і повернулася о 12 годині ночі. Я велосипед забрала і поїхала на свою працю. Там такого не зустрічала я, щоб там крали якийсь велосипед. Я хотів би, пані Ярославу, доповнити в плані
їздити на велосипеді по Тернополю, якщо порівняти Тернопіль з нашими містами-сусідами, наприклад, той самий Львів чи Чернівці, чи навіть там столицю нашу Київ, то Тернопіль порівняно з цими містами є ідеальний для їзди на велосипеді, я вважаю. Тому що в нас для дітей є велика кількість парків, ну і дорослі там можуть кататися. У нас є прекрасний став, зі всіх сторін якого можна кататися на велосипеді. У нас навіть, я знаю, люди, які там на ринку продають велосипеди, приходить покупець і його питають, а вам на дальній дистанції чи так, на дальній пляж переїхатися? Тобто на дальній пляж це як один з таких маршрутів є. І в нас ну, плюс-мінус, для велосипедистів це плюс, що немає бруківки. Прийнювати там Львів чи Чернівці, і це Чернівці така велика, там центральна вулиця, великий величезний горб і в Бруківці. Не дуже зручно для велосипеда. Тернопіль. А Збаражська вулиця. Так, ну Збаражська. Але скажімо так. Я якраз туди все їздила. Я тут в Тернополі живу вже 11 років і часто міняв квартири, бо я орендую. І я завжди старався, що чи я жив там на Канаді, чи я жив на Дружбі. Я завжди знаходив такий маршрут. Минати. Так, як минати Бруківку, як минати там центральні дороги, там незручні ці кільця, на яких там насправді початківцю дуже дуже тяжко, напевно, їхати. Значить, можливо, було б бажання. Часто дорогами області їздять діти до 14 років. Якщо в Тернополі все ще більш-менш пристосовано, то нерідко це закінчується травмами і доволі серйозними. Про це травматолог. В Європі, наприклад, велосипед дитячий – це є засіб пересування. Там дитина без шолому, без наколінників, без спеціального одягу яскравого, без світу від ну, ті, що відбиває світло, рефлектори вони називаються, там не можна виїхати. Там є спеціальні доріжки, спеціальні парки, розумієте. Ну, а в нас, який мама могла велосипед, який купила. Маленька дитина, 4-річна, 5-річна, бере дорослий велосипед під раму і їде, розумієте. Їде без шолома. Ну, у нас ще це взагалі не прийнято. Це нонсенс, розумієте, щоб дитина мала спортивне спорядження, окуляри, наприклад, мала, тому що комахи, хрущі падають дитині в очі, це інше питання. А діти не вміють їздити, розумієте. Вони їздять по дорогах наших поганих, кількість автомобілів у нас різко збільшилася, розумієте. І дуже часто у нас проводять такі травми. Софія цього літа перейшла у 9 клас. Вона з однолітками каталася на скутері і впала. Я каталася на скутері і нас занесло на обочині і впала. І в мене зламані 3 пальці зі зміщенням. Ви вперше раз їздили на скутері? Чи і до того також були травми, ви переверталися, чи все було гаразд? Ні, все було добре цього разу, якось так вийшло. Скутер – це така сама серйозна проблема, як мотоцикл і машина. Рідко буває, коли діти беруть і машини в дітей, в батьків своїх без дозволу. У нас було 2 роки тому, батько збирав все життя гроші, щоб придбати запорожець, а хлопчик за один вечір з колегою розбив цей запорожець біля аеропорта, там вони їхали, перевернулися. Так що діти є діти, їм цікаво, вони копіюють нас, моделюють. Діти копіюють нас. От яка відповідальність батьків за травмованих дітей? Доволі часто перевозять дітей на рамі зовсім маленьких, і діти перевозять, так? І, власне, як навчити дитину правилам дорожнього руху, якщо поруч є приклад, і приклад, скажімо, не дуже позитивний? Ну, це батьки повинні. Як дітей вони виховують сім'ї. Ну, а як ж? Купляли велосипед, вони ж знали, що дитину випускають на дуже небезпечну трасу, де багато їде різних машин і різних водіїв. Вони повинні були, мені здається, це відповідальність батьків у такому віці. 12-14 років. Як ви думаєте, панство? Ну, однозначно, що це повна відповідальність батьків, тому так? Що в такому віці вони несуть всю відповідальність. Абсолютно. Від всіх степенів ризику, які трапляються в дітей ну, під час перебування в соціумі. Тому що дитину вирвати не можна, але якщо вже дали, купили велосипед, а це транспортний засіб підвищеної небезпеки, то тоді це все рівно, ну, умовно, не можеш дитині дати гвинтівку і відпустити її в парк. Це але... дуже небезпечно. Значить, тут, можливо, аналогія не зовсім доречна, але факт того, що це повна відповідальність батьків, які... Якщо батьки ставляться безвідповідально, скажімо, до виховання дітей, якщо дитину постійно бачать на дорозі, і тим більше, якщо вона потрапляє в ДТП,
Хто мав би далі реагувати? Соціальні працівники, вчителі, ДАІ? Можливо, ну, думаю, що кожен дорослий би побачив ще дитину, яка, тому що не коли ми йдемо по вулиці, на нас не написано, тільки міліціонер ходить умовно, чи от інспектор з погонами і з жезлом. Значить, кожен повинен сказати, зупинити дитину, ну, піти на крок попереду і сказати: друже, туди не виїжджай, там машина, ну бігом додому. Ну, тобто, отже, не діти, все бути байдужими, це на, не бути, головне не бути кожному дорослому байдужими, навіть до чужої дитини. Я думаю, є сімейна рада якась, так як я, в мене є сім'я, ми маємо купити дитині велосипед. Може, дійсно треба звернутися до професіоналів, майстра, який володіє цією справою. Дійсно, щоб він тоді поговорив з батьками і навчив їх. Ну, так же ж, я так думаю. А так просто, спонтанно. Є певна техніка безпеки, дотримання правил. Зараз ви не побачите на дорозі дитину, який купили ролікові коньки, без атрибутики, тобто шолома захисних на лікті, на коліна, рукавичок яких певних. А купити велосипед і пустити просто її на вулицю – це безвідповідальність. Раз. По-друге, ви знаєте, настільки велосипед корисний, там менше навантаження на суглоби. От на колінні суглоби, то ми як лікарі навпаки кажемо, що треба тренажер в вигляді велосипеда або просто їзда на велосипеді – це користь. Но якщо випустити дитину, знаючи, що в нас висоти велосипеда ще не координована, тому що дитині виховується координація з віком, з певне відношення до того, значить, обов'язково треба шолом. Тепер окуляри, кон'юнктивіти – це професійний, я не можу сказати, захворювання, це небезпека професійна велогонщика, тому що в них там дуже пилюка, хрущ де-не-де впаде, а пилюка завжди є. Плюс ще їдуть, сонце може засліпити, значить, має бути екіпіровка достойна того велосипеду, який купили. Якщо купили велосипед за ті гроші, які є, значить, треба винайти трасу, якесь місце обмежене, де вона буде під надзором батьків, або принаймні в небезпеці, що не буде транспорт рухатись тою ж дорогою. Ставити плюсик той, що все-таки, якщо батьки купують дитині велосипед, то то не найневідповідальніші батьки. Тобто, якщо є там, батьки взагалі не дбають про дітей, то вони десь там бігають, попадають, скажімо, в те, що ми називаємо вуличний вплив, там папіроси якісь там пробують алкоголь, чи просто в маленькому віці бігають і там падають з черешні, коли лізуть по ягоди. А все-таки купивши велосипед, то можна їх від того трошки відволікти. А взагалі, от як би воно мало бути, ми побачили на прикладі тернопільської родини. От, власне, зараз ми такі сюжети побачимо. Наша знімальна група побувала на бульварі Данила Галицького, що на масиві Східний у Тернополі. І от там ми познайомилися з цікавою родиною. Для юних учасників руху майданчик на бульварі Данила Галицького – модель взаємостосунків на дорогах. Тут і автомобілісти, і пішоходи, і велосипедисти. Пластмасові засоби пересування, які для безпеки обладнали зайвими колесами, діти наділяють найліпшими якостями. І який він твій пластмасовий кінь? Кіні. Одіні. Тітки. Шесі. Діти завжди беруть приклад з дорослих. Приклад для трирічної і її сім'я. Тато, мама і брат. У Юри велосипед потужніше і досвід більше. Мене тато вчив ковпаку. А що він говорив? Що головне? Тормозити. Восьмирічний Юра мріє про великий велосипед, як у тата. Каже, тоді він встигатиме за дорослими і не загубиться. Ми з татом їхали тут, та машина. Я зупинився, машина теж зупинилася, я поїхав, тато поїхав, я не знав, куди тато поїхав. Я маму зустрів. Мама також на велосипеді. Прогулянки бульваром разом – добра традиція. Як так склалося, що у вас тепер вся сім'я велосипедна? Як ви вперше сіли на ровер?
Я вперше сіла в дитинстві на ровер. 10 років я не сідала на ровер, але коли чоловік купив собі велосипед, я також мала бажання сісти також на велосипед, відновити свої навики, почати кататися, зайнятися спортом. Це хороше, добре для здоров'я, для з'єднання сім'ї, щоб діти брали з нас приклад. Це доволі травматичний вид спорту. Як захищаєте дітей від травм? Коли вчили сина їздити на велосипеді, то ми йому дали такі наколінники і налітники, і шльом, щоб він от коли буде перший раз падати, і щоб це не було сильно травмовано. Звичайно, коли діти сідають на велосипед, це дуже для мене страшно, всередині боюся, але нехай вчаться з маличку, що життя таке є, що є і падають, і травмуються, але лікуємося, як то кажуть, загоюємо рани. Часом сім'я подорожує і на довшій відстані. Тоді маленька Ія залишається з дідусем і бабусею. Кругом озера, це було 18 кілометрів, це коли я другий раз сіла на велосипед. Тепер минулих вихідних ми їздили в Великі Бірки, це 25 кілометрів приблизно, туди і назад. Дуже було легко, втоми взагалі не відчувалося, дуже було гарно. А взагалі от є якісь рецепти, скільки треба проїхати, а потім скільки перепочити, щоб було дійсно все легко і гарно? Таких правил немає, треба дивитися по кожному, кожній людині індивідуально, якого яке здоров'я дозволяє, але бажано б робити перерви, бо потім руки все рівно затикають, втомлюються, але треба зупинитись, зробити розрядку і знову сісти на велосипед їхати. Чи багато у вас однодумців? Ви лише сім'єю подорожуєте? Чи є ще і друзі, також велосипедні родини? На жаль, тут немає. Є тільки в Росії родичі чоловіка, то ми так по комп'ютері підтримуємо зв'язки, ділимося своїми враженнями про велосипед, куди ми подорожували, що нового дізналися. А тут, на жаль, знайомі знають, що ми їздимо, ми розказуємо, ділимося своїми враженнями, але до нас ще поки що ніхто не приїде. Де більше велосипедистів, в Росії чи в Україні? Зараз, вже цього року, я вважаю, що в Україні таки більше. Дуже багато зараз сіло людей на велосипед, навіть які мають і машини, і вони на роботу їдуть на велосипедах. Дуже багато на бульварі тут катаються дітей, дуже багато і молодіжі, і дорослих, і навіть старших я бачила багато на велосипедах. Отже, в сюжеті прозвучало, що у Росії менше велосипедистів, ніж в Україні. От чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Кожна людина може мати свою точку зору. В силу певних інформаційних обізнаностей вона стверджує те, що вона стверджує. А я хочу сказати, є дуже у нас в області цікаве видання «Історія міст і селищ Тернопільської області». Uh-huh. І відомий тернопільський журналіст Володимир Ханнас, описуючи там історію села, яке поблизу Тернополя, Великі Бірки, написав, що з перших джерел – в 1896 році відбулися велоперегони Тернопіль, Великі Бірки. Тобто ми тут, на Галичині, в Тернополі, маємо певні старі традиції. Ми уявляємо, якими ще велосипедами їздили в 896 році, але вже перегони були. Тобто це тоді була... Дуже модно, дуже сучасно. Мати велосипед в ті часи це було значно престижніше, ніж зараз, автомобіль. Але це було, хоча велосипед відомо, що винайшов російський винахідник Артамонов, і на такому звичайному велосипеді з Єкатеринбурга доїхав до Петербурга. Це там декілька тисяч кілометрів. І такий аналог такого велосипеду стоїть у нас на Східному масиві. Він так і називається велосипед Артамонов. Але більше-менше, однозначно можу стверджувати, що з кожним роком в всьому світі людей, закоханих в велосипед, ці два чарівних колеса, які роблять щось неймовірне, стає більше і більше. Ярослава Іванівна, а скільки взагалі велосипедистів в Європі? От скільки їх було ще 10 років тому, коли ви приїхали в Тернопіль, їздили на роботу, і всі на вас дивилися так і казали, о, дивачка. Звичайно, в Європі,
Польща дуже багато їздять на велосипеді. В Італії я була, в Португалії там менше, тому що там Гебрійський півострів, і він такий... Рельєф цікавий. Так, рельєфи там не дозволяють цьому. А так, так, в Європі більше. Навіть я начувана була по телебаченні, казали, що, ректор лондонського, університету закупив всім велосипеди, тому що дуже багато затримувалося у цих заторах автомобілів, і ліпше було, краще було їздити на велосипедах, більше встигали, на роботу. І колись вам розповідали, що мер якогось міста європейського також їздить на велосипеді. Нібито Лондон, кажуть, їздить. Так? Там дуже багато... На велосипеді їздив Кюрі, сімейство, Нільс Бор їздив. Колись Бідструпа, художника, спитали на питання, де ви живете, він сказав, в Данії, а це де і як охарактеризувати вашу державу? Сказав, це така маленька держава, густо населена велосипедистами. Велосипедистами, так. Вікторія Григорівна, і коли ми переглядали з вами сюжет, ви сказали, що є певні правила, як дозування. Свої сили розраховувати. Для початківців є правила дозування. По-перше, треба не робити з цього перемогу зразу ж. Треба виважено встановити свій стан здоров'я, я вже казала, раз. Потім їзда на велосипеді в розмовному темпі, тобто треба брати когось. Якщо не когось, то наспівувати, говорити сам до себе. Це не візуально, хай це не дивує нікого. Оцей розмовний темп, особливо коли починається рух здихання через ніс, це є в аеробному в режимі роботи, це загартовує кисневі всякі речаги, обміну речовин в організмі. Потім, коли людина вже вільно розмовляє і доходить до такої межі, що хочеться сказати, на підхлипуванні, це вже межа переходу оцього довготривалої роботи в аеробному режимі в такий загартовуючий режим, отут його треба обмежувати. Тобто приблизно секунд 20 дати собі прискорення, якщо це дозволено. Потім знов їхати в такому циклічному режимі. Взагалі їзда на велосипеді – це поєднання дуже цікавих таких рухів. По-перше, це стандартні циклічні динамічні рухи ногами і статичне навантаження на верхній плечовий пояс і тулуб. Ви знаєте, так як в руках менше м'язів, ніж в ногах, то, по суті, впливає на роботу серцево-судинної, дихальної системи, інших систем, більше м'язи роботи м'язів ніг. І виходить, що дозування оцієї роботи в розмовному такому темпі, в вільному диханні, воно дає здоров'я, загартовує. Треба просто вибрати таку дистанцію, яка б була тобі в радість. Спочатку не робити прискорень, але через декілька тижнів вийти на можливість прискорення, тільки не заважати іншим, бо от тут казали за парки, ви знаєте, я зустрічаю в парку там, де співочка, часом серед ночі летить зверху з якогось, не знаю, чого велосипедист. Ви знаєте, про це і випадкові перехожі нам говорили. На жаль, не усі велосипедисти у нашому краї організовані законослухняні. Давайте зараз поглянемо, що нам казали випадкові перехожі і водії. Їдуть під кольоса самі, заскакують. Так що акуратно з ними треба їхати. Випивши, їде під кольоса машини, то його збиває, він п'яний, такий неадекватний. Я сам бачив. І яка була відповідальність? Яка відповідальність? Він взяв той ровер та й пішов з тим ровером сам. Ніяких претензій навіть не мав. Насправді краще, щоб всі їздили на велосипеді. І здорово, і краще, і менше загазованість. При аварії велосипедист збив пішохода, встав, пішов. Немає ніяких ексцесів таких, щоб дуже серйозно. Враховуючи їхню швидкість їзди, негативно. Повинні бути велосипедні доріжки, як в цивілізованих країнах. Це ненормальне явище, особливо в парку. Дитина біжить – це жах. Ти боїшся, щоб не наїхав велосипедист на дитину. Це страшно. Повинні бути велосипедисти, звичайно. Все-таки наша держава повинна бути здоровою, молоде покоління. Велосипедисти вони повинні бути, але має існувати елементарна культура поведінки на дорозі між людьми, транспортом і велосипедами.
звичайно. Зараз її, на жаль, немає? Ну, я дуже мало можу сказати. У мене не було таких випадків, щоб я мала конфліктні ситуації. Але, на жаль, люди розказують, є такі моменти. Коли на машині тут їздила, то я опасалася їх, а так не було. А чому опасалися? Тому що вони просто їдуть, не дивлячись ні на які правила вуличного руху, ну, не звертаючи на них уваги, рухаючись напроти руху, з руху. Ну. А що зробити, щоб всі їздили по правилах і поважали один одного? Страхувати. Ні, нічого, це один метод, другий метод. Це саме дієвий метод. Ну, вони повинні мати якісь ці велосипедні доріжки, як в других країнах. Я вже не перший рік на світі живу і знаю, що на людей впливає, що ні. Економічний вплив – це саме дієвий вплив. Ну, так, але той штраф повинен бути якийсь вагомий для них. Ну, бо якщо він 10 гривень, то вони заплатять його і звертати уваги не будуть. І одразу виникає питання, чи часто велосипедисти серед учасників ДТП і, власне, що це за пригоди? Про це ми запитали у начальника сектору профілактичної роботи у ДАІ. З початку поточного року на дорогах області за участю велосипедистів в нас трапилось 8 дорожньо-транспортних пригод, в яких саме 8 велосипедистів отримали тілесні ушкодження. Щодо даних дорожньо-транспортних пригод, враховуючи те, що велосипедист, водій скутера, водій мотоцикла – це є джерело підвищеної небезпеки. Так як якщо враховувати те, що водій авто ще в певній мірі захищений від будь-яких зіткнень, то дана категорія учасників дорожнього руху і отримують тілесні ушкодження. Винуватцями дорожніх цих ДТП стають саме водії авто, так як вони здійснюють наїзди на велосипедистів. От. Так що, ну, відповідно, і якщо враховуючи брати, ну, відповідно до правил дорожнього руху, також є пункт, який вказує вимоги до велосипедистів. Там чітко прописано, що виїжджати на дорогу, на проїзну частину велосипедом дозволяється тільки з 14-річного віку. Також при цьому велосипед має бути обладнаний світловідбиваючими елементами, а саме це спереду білого кольору, по боках оранжевого, ззаду червоного, щоб в темну пору доби водій міг його побачити. Так як при зустрічному роз'їзді, якщо це брати осінню пору року, то темніє відповідно швидко, то при зустрічному роз'їзді не завжди водій може цього велосипедиста побачити, якщо на даному велосипеді відсутні такі світловідбиваючі елементи. Також велосипед має бути обладнаний ліхтариком. Відповідальність по дорожньо-транспортної пригоди за участю велосипедиста – це вирішує суд. Це наша компетенція встановлювати відповідальність, яке прийме рішення суд, таку відповідальність понесе велосипедист. Якщо ж суд визнає його винуватим в ДТП. Чи доводилося розшукувати велосипеди, які скоїли ДТП і втекли з місця злочину? І взагалі, чи можливо це зробити, адже велосипеди номерів не мають? Враховуючи те, що в даних дорожньо-транспортних пригодах у нас винуватцями таких ДТП є водії, а з вини велосипедів таких дорожньо-транспортних пригод нема, то відповідно не було зафіксовано жодного факту, де б велосипедист зник з місця ДТП. А якщо б така ситуація склалася, можливо взагалі розшукати? Якщо така ситуація складається, проводяться відповідні заходи щодо розшуку даного велосипедиста, який був учасником дорожньо-транспортної пригоди. Відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення за статтею 127 частиною 2 наступає за порушення правил дорожнього руху, наступає адміністративна відповідальність щодо велосипедистів. Сума адміністративного стягнення від 85 до 136 гривень. От. Якщо ж велосипедист знаходиться в стані керує в стані алкогольного сп'яніння велосипедом, значить, за статтею 127 частиною 3 відповідальність наступає від 170 до 255 гривень. Панове, взагалі, чи дієвий засіб впливу штраф? 255 гривень – це, як на мене, це доволі велика сума.
Для велосипедиста хватить. Мене, звичайно, я як і представник асоціації велосипедистів, в той же час я би виступав за те, щоб ДАІ зупиняло тих, хто порушує, і штрафувало їх. Ну, але так, переважно треба все ж таки від автомобілістів захищати водіїв велосипедів. Так? Оце якби звичайно обоюдно. Як пішоходи, так і велосипедисти, так і автомобілісти є учасниками дорожнього руху, і ті порушують ті правила. Звичайно, що пішоходи і велосипедисти є менш захищені, ніж автомобілісти в плані зіткнень. Але, скажімо так, якщо б і ті менше порушували правила дорожнього руху, то б і зіткнень було менше. Ви знаєте, ми хотіли встановити істину, взагалі, кого і від чого треба захищати. І з нашим працівником, який є велосипедистом і кожного дня їздить на роботу, проїхали. Він їхав, ми за ним в авто і слідкували, що ж дійсно відбувається. От що ми побачили. Щодня Павло Дежин їде на роботу велосипедом через сусідній двір. Там чимало собак. Цього разу вони захоплені грою і не помічають велосипедиста. Та не кожного разу Павло безперешкодно долає цю відстань. Для велосипедистів це саме найбільша проблема – це є дороги, оскільки велосипедистам приходиться їхати згідно правил за метр від тротуару, то там нерідко лишають різний мусор, є ями різні, відкриті люки і тому подібне. Але бувають випадки, що і нападають собаки. Ну, зазвичай це є бездомні собаки нападають, і вони, справа в тому, що вони охороняють якусь певну територію, ти заїжджаєш, і ж ти ніби порушуєш їхній спокій, і вони можуть тоді напасти. А хто більше ворог, пес чи той, хто сказав фас? Звичайно, що все-таки людина. У мене був такий випадок, от в цьому дворику, що якраз ми стоїмо за спиною, я приїжджав якраз з роботи, вертався, і була там тут є мешкає одна собака така бездомна, її діти підкормлюють, і не раз я попри неї приїжджав, вона ні разу не проявляла якоїсь зацікавленості стосовно мене. Але одного разу я приїжджав, і діти сказали фас, ну і собака тоді на мене напала. Як можна себе взагалі убезпечити от від таких нападів, якщо вже за тобою біжить собака? Що робити? Ну, з практики я можу сказати, що треба перестати крутити педалі і скинути швидкість. Ніякому разі не можна від собаки тікати, оскільки собаки досить швидко бігають, хоч і не дуже довго. Але бажано взагалі, якщо дуже вже агресивна собака, злізти з ровера і стати так, щоб велосипед опинився між вами і собакою, такий як собі бар'єр, щоб ви не могли захищатися. А якісь вигуки? Кажуть, що собаки бояться різких вигуків. Камінь взяти в руки, таке діє? Взагалі-то так, але собаки є різні. Це може навпаки ще більше спровокувати її до агресії. І засобів захисту від падінь у вас доволі багато, і не тільки від падінь. Так? Розкажіть, що має бути обов'язково в екіпіровці кожного велосипедиста? Ну, обов'язково це, ну, шлем мусить бути. Те, що би там не казали, ми їдемо по дорогах, і ти є не тільки ти учасником руху, ти не можеш відповідати за те, як машина поверне, чи пропустить, чи водій тебе побачить. Так що це може статися навіть якось не з твоєї вини. Ну, в вечірній час обов'язково мають бути якесь світло. Рукавички. Рукавички, ну, це бажано, оскільки, якщо вже впадеш, це якісь травми зменшить, порізи і тому подібне. Рятували рукавички? Так, одного разу було таке, я теж добрався на роботу і їхав попри один магазин, і звідти виїхала машина, мені прийшлося різко тормозити, і я трошки так впав на руку, і рукавички якраз дали не поцарапатися. Пішоходи вони більше як машини пропускають, а якщо їде велосипедист, то вони якось на нього не зважають. Деколи використовуєш сигнал, а завжди стараєшся більше їхати так, щоб не виникало таких ситуацій. Отже, давайте зараз проїдемося і побачимо, як реагують автомобілісти на велосипедиста, як пішоходи. Кручу, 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 педалі кручу, з гори, з гори, з гори, як птиця лечу. Спешу, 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 спешу налегке, навстречу радуге-дуге. Пусть,
Пусть дорога вдаль бежит, грусть пусть на сердце не лежит. Мне все на свете по плечу, и с песни этой качу по свету, качу-качу, куда хочу. Здається, цього разу Павло подолав шлях з дому до роботи без пригод. Лише біля залізничного вокзалу його затиснув водій маршрутки. Зазвичай дорога на роботу, якось приїжджаєш без інцидентів, але бувають всякі випадки. В основному, саме найбільше це є претензії до водіїв маршруток, оскільки машини стараються більш-менш ввічливо їздити, а водії маршрутки, вони спішать, хочуть подобрати якомога більше пасажирів, виїжджають з зупинок, не дивлячись, чи там ззаді є, вони дивляться тільки, чи хтось не добігає, якийсь черговий пасажир. І вони завжди стараються теж їхати попри тротуар, а великі повітряні потоки затягують велосипедистів. Тому треба старатися від них якось триматися на відстані. Плюс в маршрутків набагато більша сліпа зона, якої він не бачить машин і велосипедистів, які їдуть поряд. Щодня Павло залишає свого залізного коня на території підприємства, де працює. Під час зупинок в дорозі зазвичай використовує велозамок. Про парковки тут взагалі досить важка така тема, оскільки в Тернополі в нас їх практично немає. Їх кожного разу обіцяють, що зроблять парковки, але ніхто їх не робить. І тільки можна зустріти коло великих там магазинів, от коло ЦУМу недавно зробили велопарковку. І по таких фірмах, де самі власники зацікавлені. Дуже багато знайомих, в яких вкрали велосипед, вони лишали їх в під'їзді, думали, що там є домофон і тому подібне, і його не можна вже вкрасти. Але все рівно в них викрадали велосипеди. Звичайно, велозамок не є панацеєю. От, наприклад, більшість велосипедистів користуються таким звичайним велозамком, і вони думають, що наче він захищає. Але насправді такі замки ламаються дуже швидко. У мене був такий навіть випадок, що я залишив свій ровер, йшов дощ, і сам замок заїв. І я не міг ніяк його відкрити. Мені прийшлося його самими руками ламати. Я з допомогою звичайних плоскогубців за 2 хвилини розламав начисто цей замок. Панове, і виникає маса просто запитань. Яка відповідальність за нацьковування на велосипедиста собаки? Відповідальність є вже тоді, коли собака вкусив. І тим більше, якщо собака свійський. А якщо це безхатько, відповідальності фактично ніякої немає. Чи можуть учасники руху впливати на якість доріг, на засміченість узбіччя? Чи можна вплинути на культуру водіїв, зокрема маршруток? І взагалі, коли в Україні нарешті буде оця розмітка на тротуарі? Ну, тоді дозвольте мені. Ви знаєте, що я, от, дивлячись сюжети, спілкуюся з колегою, з вами, шановна пані ведуча, якось би хотів би всіх звернути увагу на те, що не треба нам ділитися якось на різні категорії, на поганих водіїв маршруток, на п'яних велосипедистів, на шумахерів за рулем власного автомобіля. Видно, ми всі однакові. Ми, ставши учасником руху, незалежно від якості кого, чи пішохода, чи далі по відповідно до правил дорожнього руху, ми всі ризикуємо самим дорогим, що дано нам природою і Богом, цим життям. І коли кожен на своєму місці, яким би він не був учасником руху, відносився з цієї відповідальності до себе в першу чергу, а звідки відповідальність виникає? Тільки з вимог до самого себе. Як ми почнемо з себе, і тоді так воно нам і відіб'ється сторицею. І, пане Олександре, ще таке питання. В нас прозвучало кілька разів. Безпечна відстань від дороги – це пів метра, метр. І потім сказав Андрій 1.5 метра, то все ж таки, яка ж відстань є прийнятною і безпечною від краю дороги? Відповідно до правил дорожнього руху, велосипедист повинен рухатись по проїжджій частині не далі, ніж метр від бровки. Але люба відстань є оптимальною, та, яка забезпечує безпеку. От якщо їхати чітко, тому що метр,
Ну, чим правіше ти будеш їхати до бордюра, якщо відповідає дорожнє покриття, тим більше в тебе шансів, ставши повноцінним учасником руху, завершити рух, а не ризикувати тим, що в силу якихось обставин, по великому рахунку, самому ж і прийдеться пожинати плоди порушення безпечної відстані. Тримає велосипедист в своїх руках своє життя. Це саме Вікторія Григорівна, залишається дуже мало часу. Що можна сказати про тих велосипедистів, які, подорожуючи, надягають навушники і слухають музику? Знаєте, це також ризик, пане? Так, це ризик великий. Чому? Тому що, по-перше, є, це є висота порогова, певна, сприйняття мозком різних шумів. Значить, той, хто наушники вдіває, він за це забуває, шкодить собі. Друга – це обмеження уваги. Якщо ти знаходишся на дорозі, значить, і весь в наушниках, значить, ти не на велосипеді, ти не в соціумі, ти не на природі. Плюс, я думаю, що поєднання чогось такого супер, що ти любиш, от, наприклад, рокова музика, сильно подразнююча, з тим, що тебе седативіт настроює на здоров'я, мені здається, що тут дисонанс. Ще по-друге, ми всі говоримо про воду, яка корисна, яка не корисна. Так от, важкий рок порушує структуру тої водички, яка корисна. Це між іншим. І велосипедистам варто з собою все ж таки воду возити. Ой, це не то, що варто, це обов'язково. Харчування, водичка – це ще така частина, на яку можна говорити і говорити. В Амстердамі велосипед можна взяти в оренду і десь там от зупинитися. І крадіжок там майже немає, але досить часто буває, що люди просто не знаходять свій велосипед. Бо їх там така кількість. Коли ж в нас буде стільки велосипедів, ну хоча б половина тих, що є. Я була позавчора в Ноєвий ковчег, от, ресторан, то там вже, дивлюся, є на прокат велосипеди. Дуже гарно, шикарно, по-європейському зроблено, що людина може заказати собі велосипед, поїздити, відпочити по парку. Більше би такого було у нас. Часу обмаль, Андрію, з власного досвіду, як убезпечити велосипед від крадіжки? Важливо не залишати його, якщо людина працює десь в центрі, в офісі, не залишати його з дня в день в тому самому місці, яким би замком прищіпнутий не був. З власного досвіду вкрали. Мене вкрали. Оце, що говорить, це, що говорить чоловік про те, що не залишати в під'їзді, також. Тобто, якщо зайшов в магазин, прищепив замочком, за 3 хвилинки ти вернувся, мала ймовірність, що в той самий час буде йти злодій з плоскогубцями в кишені. А якщо лишати його з дня в день, в під'їзді, в якомусь місці, є велика ймовірність, що вкрадуть. Чув випадки навіть про те, що людина лишала десь там на балконі 3-го поверху і з балкону навіть вкрали. І навіть ті, що побачать, вони в міліцію не зателефонують. На жаль, отакі в нас менталіти. Як вийде, скажімо так. Це також, як каже пан Олександр, в Європі це бізнес, крадіжка велосипедів, в нас в Україні це також, на жаль, стає бізнесом. І час нашої передачі вичерпано. Хай ваш двохколісний транспортний засіб допоможе вам усюди встигати, побачити світ, оздоровитись. І хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі.